Підйом о 6:30, ранкові процедури, сніданок, потім тренування. Так починається день Дмитра Половича. У віці 1 року та місяцю хлопці поставили діагноз – дитячий церебральний параліч. З тих пір, розповідає матір Дмитра, родина почала боротися з хворобою. Нас направили в центр реабілітації, що раджу всім матерям дітей з діагнозом ДЦП. З того моменту ми почали боротися. Дуже багато людей нам допомогло. Ми об'їхали майже всю Україну. Підіймали його зі стану, скажімо так, у 2 роки він не сидів, голови не тримав. Абсолютно була в'яла дитина. І от вже зараз такий хлопець 21 рік. Чіткий графік та постійні фізичні вправи стали запорукою життєдіяльності Дмитра, говорить мати. Живе Дмитро відповідно до режиму абсолютно. Тобто в таких дітей з ДЦП не буває вихідних, не буває канікул. Тому що м'язова маса абсолютно не затримується в цих дітей, та її необхідно постійно підкачувати. Дмитро Полович відвідав дитячий садок. Потім до 9 класу навчався в міській школі номер 64, а 10 та 11 клас закінчував у 32-й школі. В школу пішов звичайною. До школи ходив звичайної, але він не ходив самостійно. Він і зараз ходить погано. Руки в нього не працюють, але інтелект дуже добрий. Закінчив він школу на високому рівні. До сих пір його фото висить на дошці пошани в 64-й школі. Завжди була я поруч, сиділа на уроках разом з Дмитром. Після випускного здобув спеціальність оператор комп'ютерного набору у Всеукраїнському центрі комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю. Під час навчання на Київщині мешкав у гуртожитку та облаштовував свій побут без сторонньої допомоги. Отримані навички Дмитро застосовує вдома, допомагає рідно з прибиранням, готує. Вдома він підмітає, пил витирає, може щось зварити нам у мультиварці. Допомагає брату, сестрі допомагає. Вони як одна команда, один одному дуже допомагають. Якщо я говорю «перевірка кімнат», тому ми всі один одному швидко допомагаємо, прибираємо. Дмитро бере участь в цьому. Крім регулярних фізичних тренувань вдома, Дмитро займається плаванням та пауерліфтингом. З 2020 року хлопець тричі на тиждень по 2 години займається силовими тренуваннями. Особливості дітей з діагнозом ДЦП – вони не мають права не тренуватися хоча б один день. Моє завдання було одухотворити Дмитра та наштовхнути на здійснення світових рекордів, тому що я знаю, що наші діти дуже цілеспрямовані. Дмитро бере участь у всеукраїнських та міжнародних змаганнях, де здобуває призові місця. При власній вазі у 52 кілограми підіймає 80 кілограмів. Дмитро вимушений вигризати кожен свій крок, кожен рух. Це заслуговує великої поваги. Найголовніше, що це спонукає інших людей, які на нього дивляться, прокинутися та зрозуміти, що мені Бог дав здоров'я, а йому – шкоду. Я думаю, це найголовніша заслуга Дмитра. Навіть не його світові рекорди, а те, що він своєю працею показує іншим. Є залізний Арні, а в нас в Україні є залізний Дмитро. Вільний час Дмитро витрачає на зйомку та монтаж відео для власного YouTube-каналу. Хлопець самостійно опанував програму монтажу. Завжди давайте дітям шанс наперед, десь стрибків 10 наперед. Тобто ви думаєте, що ваша дитина це ніколи не зробить? Або зробить, то тільки в 20 років. Повірте, він зробить це і в 15, або і в 10. Просто давайте шанс, не думайте, що вони не зможуть. Вони точно це зможуть. У майбутньому Дмитро хоче жити окремо від батьків, здобути нові спортивні перемоги, отримати водійське посвідчення, а також надалі розвиватися та допомагати в цьому іншим. Дар'я Свистуха, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.